8 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Закупівлю та введення в експлуатацію 10 нових великогабаритних автобусів та 10 тролейбусів, 5 з яких на автономному ходу, перенесуть. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нагадаю, попередньо планувалось, що транспорт закуплять навесні 2019 року. Є якісь певні труднощі, то буде перенесено тролейбуси на вересень місяць, а автобуси будуть листопад-грудень місяць. В першу чергу, напевне, автобуси будуть направлені на так звані проблемні маршрути, які сьогодні є, а тролейбуси на автономному ходу, вони теж будуть продовжувати свій маршрут на деякі мікрорайони, там, де немає контактної мережі. Загальна вартість транспортних засобів становить 124 мільйони гривень. Перший транш у розмірі 26,5 мільйонів гривень візьмуть з міського бюджету. Вести перемовини про процес закупівлі транспорту можна буде у квітні, каже Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день вже є розроблений графік поставки, тобто при розмові з заводом вони готові поставити після проплати першого внеску на протязі півтора місяця тролейбуси, а звичайного базового варіанту автобуси вони готові теж швидше поставити. Трошки буде затягнуто поставка тролейбусів на автономному ходу. Перший етап впровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду в громадському транспорті триває у Хмельницькому. Її проводить компанія, що виграла тендер. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепурев. За його словами, систему впроваджуватимуть у кілька етапів. Вони будуть здійснювати там заміну програмного забезпечення даних валідаторів для того, щоб вони відповідали тим нормам і параметрам, які програмне забезпечення саме цієї компанії. І перший етап вони будуть встановлені. В подальшому безпосередньо будуть встановлені стаціонарні валідатори, які також будуть розміщуватися в салонах транспортних засобів. Ну, вони доволі зручні. За словами Сергія Шепурева, витрати бере на себе компанія, яка виграла тендер на встановлення автоматизованої системи обліку і оплати проїзду. Дана система, автоматизована система обліку оплати проїзду, вона нам покаже реальну картину, які потреби на виділення з міського бюджету коштів на перевезення пасажирів пільгової категорії, яка частота поїздок, яка кількість мешканців безпосередньо користуються даним транспортом. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили двох водіїв, які керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не зафіксовано. На службу 102 надійшов 51 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість стосувались порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху за ніч. Завтра о 10:30 стартує одноденний турнір з міні-футболу. Участь братимуть команди представників міських рад України, Хмельницької облдержадміністрації та збірна команда мерів України. Про це повідомляє заступник начальника управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, турнір відбудеться в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Чотири хмельницькі танцювальні пари 15 березня братимуть участь у змаганнях з бальних танців «Гранд-де-кап» у Тернополі, повідомляє їхній тренер Юрій Горобець. За його словами, на цих змаганнях виступатимуть найсильніші танцювальні пари України, які виконують європейську та латиноамериканську програми і підвищуватимуть свій рейтинг. Це «Гранд-де-кап», міжнародні традиційні змагання, куди ми залюбки їдемо, і їдуть, збираються найкращі колективи України. Там має бути людей біля 2000, участь має бути за 2 дні. Ось так, тобто там дуже великі змагання зранку до ночі, тобто починається з 8 ранку, і якщо ми закінчимо до часу ночі, це буде дуже добре. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!